Поліцейські Закарпаття продовжують працювати над викриттям злочинів, що пов'язані з фальсифікацією ковід-документів. Упродовж року дізнавачі поліції відкрили за такими фактами 147 кримінальних проваджень. Майже 25% із них відкриті упродовж листопада, а це 38 справ. Понад 80%, з яких стосується саме використання такого підробленого документу. Переважно такі випадки фіксуються при спробі громадянами здійснити перетин кордону. Тобто прикордонники виявляють і вже в подальшому повідомляють поліцію, виїжджає слідчо-оперативна група і вже далі по процедурі здійснюється досудове розслідування. Серед правопорушників як закарпатці, так і мешканці інших областей – Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Рівненської, Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Чернівецької та Київської. Зараз у нас вже є 20 таких справ, які скеровані для судового розгляду, і вже 21 особі повідомлено за таким фактом про підозру. І їм, відповідно до санкції статті, загрожує від штрафу і, можливо, до 2 років обмеження волі. До прикладу, один із таких випадків нещодавно був зафіксований на КПП «Вилок». Повертаючись на територію України, мешканець Виноградова пред'явив прикордонникам фальшиве свідоцтво про вакцинацію. Серед явних ознак підробки були й вигадані чоловіком дати вакцинації, які збігалися із періодом, коли він саме відпочивав в Об'єднаних Арабських Еміратах. Справу розслідує дізнавачі поліції Виноградова. Чоловікові вже повідомили про підозру. Необхідно наголосити, що подібні протиправні дії не лише передбачають кримінальну відповідальність за підробку документів, але й несуть пряму загрозу життю та здоров'ю як правопорушників, так і тих, з ким вони контактують.